Вся система ХАСП базується на тому, щоб ми на своєму ланцюгу віднайшли контрольні точки, критичні контрольні точки, тобто де зерно може мати якусь небезпеку для подальшої переробки, тобто коли воно буде попадати до людей, скажімо так, на стіл. Відповідно, ми почали цю систему використовувати. Значить, ця система передбачає багато нових документів, документації. Відповідно, потрібно навчити весь персонал, всіх людей, які користуються цією, будуть користуватись в майбутньому. Ну, скажімо так, по своєму опиту ми бачимо, що це трошки займає більше часу на обробку зерна, тому що додаються нові фактори, які потрібно враховувати. Але, звичайно, це все дає на виході результат. Тобто ми віднаходимо критичні контрольні точки, де наше зерно може мати якусь небезпеку, якісь шкідливі фактори, і контролюємо ці моменти, відповідно, знижуючи ризики, які можуть бути.